З нагоди 10-ї рочниці забойства прем'єра Дінджича у дворі влади Сербії на місце, де є забити, члени актуальної влади Сербії положили венець на спомін плочу. Почес Дінджичові дали прем'єр Івіца Дачич, перший підпредседател влади Сербії Олександр Вучич і міністри у владі Сербії. Нешко отримане і традиційне шайтання за Зорана, у котрім того року перший раз в'єдно участвували прихильники демократичної странки і ліберально-демократичної партії. Предвозили його председатель ДСА Драган Ділас, председатель ЛДПА Чедомир Йованович і почетний председатель ДСА Борис Тадич. Почитувателя діла Зорана Дінджича пришвітали ще по владу Сербії, а потім і по його гроб на новим Београдським Темитове. Квеце і венці на Дінджичов гроб нешка положили члени фамилії, члени Дінджичової влади і численні почитувателі. Зоран Дінджич по політичним определенню був демократа, один з основателів і другий председатель обновленої демократичної странки. Його мено нешка персоніфікація модерністичного і реформського руху сербської політики, а як найвредніше Дінджичове нашліство, визначуючи європейські інтеграції Сербії.